Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Чим більше я дивлюся на події у Донецькій та Луганській області, тим більше дивуюся діям міліції. Вчора у Донецьку при прямій бездіяльності міліції учасниками антиукраїнського мітингу було в черговий раз захоплено будинок обласної державної адміністрації. Сепаратисти вимагали зібрати обласну раду, яка мала б прийняти рішення про проведення референдуму про приєднання до Росії. Аналогічно відбулося захоплення обласної державної адміністрації і у Харкові. Міліція не заважала бойовикам. Над будинком піднято російський прапор. У Луганську антиукраїнські сили з використанням вибухових пакетів та димових шашок захопили СБУ. 10 людей постраждали. Під тиском сепаратистів 6 раніше арештованих були відпущені прокуратурою. Ось і виникає у всіх нас таке запитання, що заважає СБУ та міліції привести до тями лідерів антидержавних виступів? Це ж не Київський Майдан, який проходив під патріотичними гаслами та прапорами України. Це ж пряме посягання на територіальну цілісність держави. Якщо місцеві правоохоронці чекають, поки увійдуть російські війська, зробіть ротацію їх. Поміняйте зрадників на патріотично налаштованих. І головне, всім зрозуміло, що за цими виступами стоять місцеві можновладці. У Донецьку – Колєсніков і, можливо, Ахметов, у Луганську – Єфремов. Невже важко нагадати їм назву країни, в якої вони вкрали заводи та облгази? Але це вже питання про дієздатність нової влади, у тому числі місцевої. Ні, на Сумщині немає гострої загрози сепаратизму, але є інші виклики. І в першу чергу це падіння економіки та відсутність грошей. Індекс промислової продукції за січень-лютий цього року проти аналогічного періоду минулого року становив 97,7%. Краща ситуація у сільському господарстві. Тут у порівнянні з минулим роком приріст 2,5%. Наша область експортна орієнтована, але за січень цього року обсяги експорту товарів області знизилися на 26,3%, а імпорту на 16% у порівнянні з минулим роком. Індекс будівельної продукції у січні-лютому у порівнянні з минулим роком також знизився на 16,4%. Падіння економіки неминуче вплине на стан фінансів, як в області, так і в цілому в державі. І у місті. Однак податківці стверджують, що, незважаючи на нього, відрахування до бюджету збільшуються. Производительність підприємств упала на 21%, але у нас все одно поступлення на 2% рост. Економіка на упад, а налоги все одно как бы платяться. З початку року від сумських платників податків надійшло понад 300 мільйонів гривень. З них до державної скарбниці більше 130 і 160 до місцевого бюджету. При цьому далеко не всі платники є сумлінними, і приховані зарплати в конвертах залишаються поширеним явищем. Завжди всім ставлю приклад ресторан «Макдональдс». Це якби положительний приклад, тому що це підприємство платит в месяц больше 200 тысяч гривен налогов. Взять остальные рестораны бизнес, от них поступление там, до 5 тысяч гривен в месяц. Намагаючись виховувати підприємців не тільки санкціями, але й формуючи довіру, податківці йдуть в народ і відверто говорять про проблеми на зустрічах з підприємцями. Якщо ми беремо 12-й рік, то загалом продукції підприємствами Сумської області було вироблено приблизно на 34 мільярди гривень. На жаль, протягом 2013 року відбувалося зниження кількості виробної продукції і загалом вийшло приблизно 29,5 мільярдів гривень, тобто 4 мільярди гривень мінус. Четверта частина зниження – це СНВ імені Фурманова. Коли зменшився видобуток нафти, газу, Сумську область називають українським Кувейтом, так ось в цьому Кувейті, мабуть, щось пересихає. Олександр Семченко розкритикував звіти деяких посадовців. Слухаєш доповіді, наприклад, центру зайнятості, вони кажуть, ми там працевлаштували стільки-то людей. Але насправді, знаєте, коли, наприклад, тепломережа
звільняє сезонних робітників, а потім їх знову набирають, то це рахується як старі робочі місця. Поширеним явищем, на думку головного податківця, залишається відмивання бюджетних коштів. При перевірці законності використання бюджетних коштів при операціях з ремонту та реконструкції парку імені Кожедуба, при освоєнні бюджетних коштів підприємством, переможцем державних закупівель, за рахунки фіктивних фірм було спрямовано там майже 3 мільйони гривень, і ці гроші були і не дійшли до тих об'єктів, до яких вони мали піти. Представники підприємств, які брали участь у цій зустрічі, виступили з пропозиціями щодо поліпшення роботи та порозуміння між бізнесом і податковою. Ну, а поки податківці та підприємці закликають один одного до порозуміння, між міською владою та операторами з вивезення сміття триває війна. Мерія розриває договори з новими перевізниками, які виграли конкурс, а сміттєвий полігон обласного центру не витримує навантаження від старих. Ми не можемо на сьогодні товариство «Глінко» «Сумлямосон» надавати послуги по прийому сміттєвозів у нічний час, тому що це для цього потрібні додаткові кошти на освітлення, на спецтехніку, на перевіз працівників. На цьому тижні ми припиняємо прийом готових відходів у нічний час. Крім того, перевізники мають борги перед комунальниками, що обслуговують полігон. «Амосон» – 9 тисяч, а «Грінка» – понад 100 тисяч гривень. Однак і зупиняти полігон не можна. Працюйте і не зупиняйтесь. Будемо допомагати. Не будуть ці перевізники, будуть інші перевізники. Але зупиняти полігон ні в якому разі не можна. Ще в нас такої проблеми не було. Нема порозуміння і між комунальниками, і шляховиками. Уважаємо роботники жилищної сфери. Давайте вважати друг друга. У мене точно такі роботники, як і у вас. Вони приходять утром, убирають проїжджу частину, а ви потім після обіду виносите цю ж листву з дворових територій. І опять приходиться вбирати по-новому. І це в умовах повної відсутності фінансування роботи шляховиків, які ще не отримали гроші, які міська рада заборгувала їм за минулий рік. Проводити навіть поточний ремонт немає за що. Натомість в мерії замість грошей ініціювали проведення аудиту головних комунальних підприємств – «Шлях Рембуду», «Суми житла» та «Міськводоканалу». Це чудово. Але, можливо, скоро на дорогах треба буде малювати славнозвісний напис про ями. І значиться, там буде прізвище Олександра Лисенка, як новопризначеного виконуючого обов'язки міського голови. Декілька слів про нові призначення. Щось мені здається, що старий принцип любих друзів в українській політиці викоренити неможливо. Якщо за правління Юрія Чмиря головним критерієм професійності була макеївська прописка, то зараз приналежність до Майдану, а конкретно до Батьківщини. І ось тут проблема. А чи готові вірні партії люди до нових важких завдань? Чи буде така сама клоунада, як у 2005 році? Тим паче, що ми нібито прагнемо до Європи, хочемо європейського досвіду, європейських грошей. А чи здатні ми говорити з Європою однією мовою? Нещодавно Сумщина стала одним з 4 учасників програми технічної допомоги Євросоюзу з регіонального розвитку. В області буде розроблена стратегія, визначені сектори, що потребують найбільше інвестицій, та створена команда фахівців, які втілюватимуть цю стратегію у життя. В минулому році, коли ми звернулися до всіх областей України з тим, щоб знайти пілотні області, Сумська область була одна з перших, яка активно відповіла на область, вона, на нашу думку, вона потребує значною мірою нових, як і всі області України, нових підходів, пілотування певних нових речей, які дадуть позитивні результати. Проект розрахований на 3 роки і здійснюється по 3 напрямках. Підтримка уряду в створенні нової політики регіонального розвитку, нова система підтримки депресивних територій та реформа системи моніторингу результатів, тобто створення мережі фахівців з регіонального управління, які будуть реалізовувати розроблену областями стратегію.
Кінцева ж мета – сприяння всебічному розвитку території та згуртування країн. Мета нашого візиту сюди – підтримка регіонів країни в розробці стратегії розвитку та планів їх реалізації. Бо стратегія сьогодні стає ключовим документом, робить дороговкази розвитку областей. Хоча, наскільки я розумію, вся підготовча робота за цим проєктом була проведена ще попередньою владою. Нова ж вже заявила, що готова реалізовувати спільні проекти разом з європейськими експертами. Тим більше, що рішення про децентралізацію влади, ліквідацію облдержадміністрації ухвалено на найвищому рівні. І хоча особисто я, можливо, не дуже в захваті від цієї дії, але як громадянин України, який розуміє, що Україна повинна трансформуватися, я за це, я за те, щоб люди, які керували областю, вони не призначались зверху указами з Києва, а обиралися людьми на місцях. На Сумщині багато чого зараз спрямовано саме на те, щоб якомога більше зробити незалежними місцеві громади. Роботу над розробкою стратегії регіонального розвитку планують завершити максимум за 3 місяці. Адже методологія розроблена і успішно пройшла апробацію в декількох обласних центрах України. І ось тут у мене є певні сумніви. Займаючись вже 8 років розробкою стратегії розвитку для міст України, починаючи від Білопілля і закінчуючи Харковом та Одесою, я знаю, що на це йде десь до року з гаком. І швидше – ніяк. Особливо, якщо дотримуватись принципу «good governance», тобто певних стандартів та процедур забезпечення якості прийняття рішень. Однак поживемо – побачимо. Бо ж Україна, вона особлива. Від неї можна очікувати чого завгодно. Ну, хто мог уявити, що найбільш популярною піснею цього року буде наш гімн? Будемо у тренді. Спочатку версія від Руслани з її виступу на врученні премії Держсекретаря США з нагоди Міжнародного дня відваги жінок 4 березня. На завершення передачі трохи позитиву. Харківську обласну державну адміністрацію вже звільнили. Донецьку ще ні. Тому для підняття настрою оптимістична рок-версія гімну від харківських музикантів. Тримайтеся!